Вітаю! Git – це потужний інструмент для роботи над проектом. Гуртом чи наодинці Git допоможе вам в розробці. Зараз разом спробуємо розібратися, для чого він і як користуватись. Отже, Git – це система контролю версій. Якщо ви щось зламаєте в проєкті, то завжди можна відкотити його до стабільної версії. Покажу на прикладі. Ось список усіх змін проєкту. Git дозволяє повернутися до будь-якої точки та продовжити розробку проєкту звідси. Якщо ви працюєте в команді, то Git допоможе зводити частини, над якими працюють різні люди, в один проєкт. Як встановити Git? Якщо ви користуєтесь Unix-системами, то має обійтись без проблем. В Linux Git ставиться в одну команду. Я використовую Debian, тому просто пишу в терміналі sudo apt install git. Git – це передусім термінальна утиліта. Те, що до неї прикручують UI, це звичайно добре, але вище цінуються люди, які вміють працювати з Git через термінал. Не у всіх випадках UI може грамотно злити гілки. Деякі конфлікти треба буде вирішувати вручну. Тому одразу привчайте себе до термінальних команд. Перше, що треба створити, це репозиторій, куди ви будете заливати ваш проект. Я користуюся GitLab. Хрестовий похід, що краще, GitLab чи GitHub, можете оголосити в коментарях. Отже, створюємо новий репозиторій. Даємо йому якусь назву та обираємо, буде це публічний проект чи приватний. Раджу погодитись на генерацію файлу README. В ньому згенеруються підказки для підключення репозиторію до локальної теки. Після створення репозиторію його треба під'єднати. Для цього заходимо в теку з проектом та пишемо git init. Команда init ініціалізує теку та створює налаштування git. Налаштування будуть містити дані про репозиторій, користувача та інші конфіги. Після ініціалізації копіюємо команду з README, ту, що git remote. За допомогою команди remote підключається та налаштовується репозиторій. Remote означає віддалений, тобто вказується адреса віддаленого місця збереження проекту. Далі синхронізуємо репозиторії та локальну теку командою git pull -uf main в дужках master. Вона також перейменує вашу головну гілку з master на main. Це, звичайно, якщо ви толерантна та прогресивна людина, а не такий клятий експлуататор, як я, який досі вживає мастер на позначення гілки. Якщо все пройшло добре, то можна починати роботу. Основні команди, якими ви будете користуватися, це git add, git commit, git push, git pull. Якщо ж ви працюєте в команді, то може знадобитися ще git fetch та git merge. Розберемось по черзі. Git add. Команда для додавання файлів, які треба відправити в репозиторій. Після зміни файлу треба виконати git add filename, якщо ви хочете додати конкретний файл. Або ж ви можете виконати git add крапка, щоб додати всі файли, які були змінені. Якщо ви не хочете, щоб якісь файли були в репозиторії, то створіть спеціальний файл крапка git ignore. Туди внесіть всі файли, теки, розширення, які мають ігноруватися при виконанні команди git add. Git commit. Після додавання файлів треба зробити commit. Якщо по-простому, то commit – це фіксований стан проекту. В подальшій розробці саме по таких точках ви зможете переміщуватися, щоб відкотити проект або знайти, де ж з'явилася та помилка. Маленька хитрість. Коміт має бути з коментарем. Щоб не заходити в текстовий редактор кожного разу, використовуйте прапорець -m та введіть коментар у лапках. Якщо ви не використовуєте прапорець, то вас закине в консольний текстовий редактор. Якщо це буде нано, то я за вас не турбуюсь. Знизу є підказки. Якщо ж ви натискаєте всі кнопки і нічого не відбувається, вітаю, ви потрапили у Vim. Не панікуйте. Я робив детальне відео про Vim. Зараз лише скажу, що для введення тексту натисніть «І» та пишіть текст. Після введення тексту натисніть «Escape». Далі двокрапку. Знизу з'явиться поле введення, яке починається з двокрапки. Введіть WQ та натисніть «Enter». Коміт готовий. Git push. Якщо у вас є нові коміти, то саме час відправити їх в репозиторій. Виконайте команду git push origin master, де master – це назва гілки. Про гілки трошки пізніше. Перевірте репозиторій. Після цієї команди він має оновитися. Git pull.
Щоб зробити зворотню дію, тобто завантажити з репозиторія, виконайте команду git pull origin master. Для того, щоб зрозуміти, що відбувається з вашою гілкою, можна скористатися git log та git status. Git log виведе список усіх комітів. Його можна порівняти із списком комітів самого репозиторія, щоб зрозуміти, чи треба їх синхронізувати чи ні. Git status. Git status покаже, чи є файли, які були модифіковані і чекають, щоб їх додали через git add. Тепер розберемось з гілками. Якщо це репозиторії для особистого користування, то гілки вам можуть і не знадобитися. Але якщо це якийсь проект, то в main завжди лежить релізна версія, де все протестовано і працює. Розробка ведеться в гілках проекту. Для створення нової гілки є два способи. Перший – це команда git branch і назва гілки. Другий спосіб – це ввести git checkout -b та назву гілки. Ви створюєте нову гілку та одночасно переходите на неї. Щоб перемикатися між гілками, скористайтеся командою git checkout без b. Ця команда перемикає гілки. Push-pull команди працюють так само, просто замініть main на назву гілки, з якою зараз працюєте. Після внесення правок та тестування робочої програми, вам захочеться відправити її в основну гілку – на реліз. Якщо ви впевнені в своєму рішенні, то перейдіть в гілку main та виконайте git merge – назва гілки. Обрана вами гілка зліється з основною так, що найновіші зміни будуть перенесені в main. Розробку нових фіч можна продовжити в тестовій гілці, вже не боячись експериментувати та щось зламати. Для першого знайомства, та й не тільки першого, думаю, досить, поки освоїтесь з цими командами. Для самостійної роботи їх має вистачити. А поки я буду думати, що ще можна розповісти про Git, можете підписатися, поставити коментар та написати вподобайку. Також можете забігти в гості в Discord сервер. Там є чат-бот, який допоможе вам обрати дистрибутив під ваш запит. До нових зустрічей!